Пан Величкович? Я думаю, що 2023 рік – це має бути рік, коли вся нація буде далі такою згрупованою, як вона це почалася від першого дня повномасштабного вторгнення. Бо насправді перемога буде не Збройних сил, перемога буде всієї нації над цим одвічним нашим північним сусідом, який століттями нищить нашу країну, плюндрує нашу землю. І саме десь отакий напрямок, має бути десь напрямок усвідомлення суспільства, що кожен на своєму місці він воює. Військовий на фронті воює з автоматом, він стріляє, він безпосередньо. Бізнесмен, який працює чесно, сплачує податки, за які потім йдуть кошти на закупівлю тої самої зброї, виплату заробітні плати хлопцям, які служать, він також служить по-своєму. І так кожен повинен розуміти, що від нього залежить. І що те, що навіть коли сьогодні говорили про те, що за якісь там правопорушення відправляють на фронт, це дискредитація цієї війни. Тому що війна – це для нас священна. Це війна, чи ми будемо, чи нас не буде. І тому от така політика в суспільстві повинна бути по відношенню до сприйняття того, що відбувається. І коли в тилових містах є спокій, це завдяки хлопцям, які воюють. І тому ті, хто є в тилах, мають робити те, щоб допомагати фронту. Але якщо ми говоримо, але це внутрішня складова, і те, що говорила Оксана, і те, що говорив Мирослав, і я погоджуюся з моїми колегами, які говорили, всі говорять так, це всі складові цієї великої священної війни проти нашого цього одвічного ворога. Але ми бачимо підтримку, міжнародну підтримку України. Це в першу чергу, тому що вони повірили Україні, повірили українським Збройним силам, що вони дадуть відпір і не будуть втікати. Вони повірили в нашій спроможності, тому що ми для себе розуміли, що ми це можемо зробити. І третє, вони почали усвідомлювати, чим це може загрожувати їм, якщо Україна впаде. І, звичайно, що зараз є надзвичайно важлива візія, що буде після нашої перемоги. Для нас однозначно така мінімальна перемога – це вийти на кордони 91-го року. Чому говорю саме, що це мінімальна перемога – вийти на кордони 91-го року? Тому що, якщо ми говоримо стратегічно, допоки у нас буде такий сусід, яка є Російська Федерація, з її цією політикою, яку вона проводить в цілому світі, повторення агресії супроти України відбудеться. Знову, через якийсь час, якщо вона залишиться в тому форматі, як вона є зараз. Вона повинна не лише позбутися ядерної зброї, вона не лише повинна бути демілітаризована. Я вважаю, що треба продовжити ту політику, яку в 40-х роках антибільшевицький блок народів продовжував. Воля народу, воля людині. І в даному випадку ми говоримо про те, що ті народи, які мають свої об'єднання у вигляді квазі-республік, повинні набути повноцінного свого звучання. І повинні ті республіки, які є в національній республіці в Росії, вони повинні набути повноцінного свого державного оформлення і таким чином оця імперія зла, Російська Федерація, має розпастися. Хай вернуться до свого історичного кордонів 16 століття. Московське князівство, невеличке, як одна з наших областей, історичне. Тому що ми це розуміємо, але ми це також розуміємо, що це може відбутися тільки зсередини. І ззовні отримати від них репарації, і так далі. Ми зможемо лише тоді, тільки коли це відбудеться. І не в іншому випадку. Ще одне, я розумію, що позбавлення Росії ядерної зброї – це буде ой як непросто. Але воно буде можливо лише тоді, коли відбудеться всередині розпад Російської Федерації.
війна дуже багато що вскрила, те, чого боялися піднімати. І в тому числі і те, що Мирослав підняв це питання публічно, і є результати. І дуже часто нам трансформація Збройних сил і все, що з цим пов'язано, це було завжди закрито за всіма замками, якщо так образно сказати. І те, що Україна в цій війні трансформується не лише перемелюючи другу армію світу, але і вчиться робити, обертатися обличчям до тих проблем, які були закриті. Ми пам'ятаємо, як раніше військові не могли в багатьох сферах. Я пам'ятаю, коли в 2014 році тільки почалася війна, і в Міністерстві внутрішніх справ ми піднімали питання відкриття не тільки госпіталів, а психологічної допомоги тим, які пройшли фронт. Це зараз, я думаю, буде та необхідність, не то, що необхідність, вона вже є. Це бо Мирослав, напевно, це розуміє, і всі, хто був на фронті, що людина, яка потім залікувала травми, залікувала свої поранення, в неї постане проблема. Її психологічна адаптація після війни, її ресоціалізація і повернення у суспільство, повноцінного громадянина, в разі людина, яка може себе знайти у суспільстві. Я думаю, треба думати уже зараз, що робити, коли ми переможемо, як у тих хлопців після війни дати їм можливість знову себе відчути комфортно у суспільстві, знайти собі роботу, щоб в сім'ї було все гаразд, щоб людина подолала ті фантомні болі, які вона має після повернення з жорстких боїв з фронту. Я думаю, оце зараз, вже треба ставити питання, тому що воно вже не що перезріло, ми вже запізнилися з постановкою цього питання, але її треба ставити. І думаю, що це питання, на часі, і пане Михайло, це і вашого комітету, і взагалі всього парламенту, уряду, взагалі всієї державної машини, яка повинна бути вдячна і зняти шапку перед тими хлопцями і дівчатами, які зараз на фронті захищають нас, обороняють, і завдяки яким ми переможемо.